Oh, hello, it's you. I actually passed two tests in math and English for 200. Can you imagine? Це Богдан Архипчук, випускник фізико-математичної гімназії номер 17. Новиною про те, що тест з англійської склав на максимальних 200 балів, ділиться з другом. Каже, результатом не здивований, бо іноземно вивчав з другого класу. Я вчив її з вчителями поза школою і в школі. І просто спілкувався з людьми англійської мови, намагаючись практикувати її. Потім я їздив рік по обміну в Америку, де я досить сильно підняв свій рівень англійської. На 200 балів Богдан здав ЗНО із математики. До іспиту з точних наук готувався ретельніше, розповідає. Нас вчителі задавали багато домашнього завдання, проте я думаю, що це навпаки бонус, оскільки це більше годин практики. Вчителька математики Наталія Купрієнко каже, результат є, бо до дистанційного навчання Богдан поставився відповідально. Самий перший надсилав всі домашні завдання і всі додаткові завдання. І завжди вони якісно виконані, і такі прямо відчувалися, що вони грамотно зроблені. У цьогорічних умовах складати ЗНО було непросто, каже Богдан. Те, що його відтермінували майже на місяць, допомогло при підготовці, втім додало стресовості. Це було трохи стресово, оскільки ти постійно сидиш і думаєш, коли вже це ЗНО буде. Вони спочатку принесли на одну дату, потім на іншу дату. Думаєш, о господи, я так, напевно, все літо просижу і буду готуватися до своїх екзаменів. Проте це насправді дало більше часу до підготовки. Я зміг краще розібратися в багатьох завданнях і просто виділяти більше часу для самої підготовки до ЗНО. З вишим, каже, уже визначився. Вищу освіту вінничанин здобуватиме не за кордоном, а в Україні. В першому пріоритеті буде стояти Києво-Могилянська академія на спеціальність комп'ютерні науки або інженерія програмного забезпечення. Я ще точно не вирішив, дивлюся, порівнюю, які в них відмінності і де краще. У Києво-Могилянці, але вже фах айтішниці, планує здобувати і Юлія Дацько. Дівчина теж склала ЗНО з англійської на 200 балів. Я пам'ятаю, що я перші ночі дивлюся 200, я не розумію, як це так. Просто в мене мама жартувала те, що, я кажу, що в мене ноль помилок в тестах, але не знаю, що там з листом. Вона каже, в тебе 200 балів, я думаю, така, так, щось там жартує, нехай жартує. А тут бачу, о боже, це реальність. Юлія – випускниця Вінницького технічного ліцею. Говорить, свій рівень знань англійської покращувала з допомогою Ютубу. По іронії долі, це той предмет, до якого я найменше готувалася, але просто мені допомогло те, що я в свій час, мене змусив мій брат, моя родина вивчати англійську з групою на курсах. І там я підтягнула свій рівень, і фактично весь 11 клас я жила на Ютубі, дивлячись різні подкасти, або там слухаючи, або читаючи. А ще, каже, на карантині було більше часу, аби підготуватися до тестування. Було легше готуватися, тому що ти міг планувати свій розпорядок дня. Наприклад, сьогодні я витрачаю 4 години на домашнє завдання, а далі я можу займатися ЗНО і планувати собі щось. Всього, за словами заступниці директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмили Марцевої, в області ЗНО з англійської на 200 балів склали 5 учасників. Четверо з них вінничани та одна випускниця зі Жмеринки. Інна Галецька, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.